Конкурс патріотичної пісні традиційно відбувається на Надвірнянщині на Покрову. Саме 14 жовтня відзначають День створення УПА. Українська повстанська армія боролася за незалежність України проти двох загарбників – сталінського терору та гітлерівської Німеччини. Тому надвірнянська молодь повинна не просто знати про лицарів лісу, а віддати належну шану їх героїзму та самовіддачі. Конкурс патріотичної пісні відбувався за участю вояків УПА району. Чорний круче, повстанець заплакав, крут не чує, лише скочив, а ще раз заграв. У конкурсі патріотичної пісні взяли участь школярі усіх загальноосвітніх шкіл району. Такі масові заходи, каже методист інформаційно-методичного центру відділу освіти райдержадміністрації Галина Бутолінська, не тільки згуртовують дітей, але й виховують у молоді почуття патріотизму. Колективи є дуже різноманітні. Від солістів, дуети, тріо, вокальні ансамблі. Розпочали ми наш захід художнім читанням, згадали про тих, які воюють зараз там на Сході, які захищають незалежність нашої держави. Оцінювали школярів журі. Кращі колективи були відзначені грамотами відділу освіти, а найкраще ще й отримали подарунки. Розпочався конкурс із художнього читання. Згадали учасники заходу і сучасних героїв, які зараз воюють на Сході України та відстоюють незалежність української держави. Ми бачимо, що є дуже цікаві колективи. Це фольклорний гурт Зеленської загальноосвітньої школи, це вокал Вокальний ансамбль із Пнівської загальноосвітньої школи, цікаві представники із Надвірнянського центру дитячої творчості, це хор «Фіміам» і ансамбль гітаристів, з Ланчинського центру дитячо-юнацької творчості.